Як емоційно впоралась з війною українці, взялись досліджувати прикарпатські науковці. У полі зору були молоді люди від 18 до 23 років. Вчені проаналізували їхній емоційний стан на предмет тривожності та стресостійкості. І результати виявились доволі несподіваними. Чим саме, розкажемо далі. Почалася історія з дослідженням ще ковідного 2021-го. Тоді науковці Франківського медуніверситету вирішили проаналізувати, як їхнім студентам дається адаптація. Зібрали 500 молодих людей з 2 та 4 курсів. Провели анкетування близько 500 студентів нашого університету з метою визначення рівня адаптації для порівняння в різних курсах. Відповідно, після цього, як вже почалося повномасштабне вторгнення на територію нашої держави, ми все-таки вирішили провести повторне анкетування тих же самих студентів. Предметом дослідження стали визначення рівня тривожності та стресостійкості. Але вже на час повномасштабної війни результати мало чим відрізнялися від торішніх. Ми очікували більш критичні цифри отримати, тому що все-таки молодь, вона більш така чутлива до різних ситуацій, в тому числі і нашої, на території нашої держави. Але ми отримали більш такі задовільні показники, які, в принципі, задовільнили рівень адаптації. Одним з учасників дослідження став і нині п'ятикурсник-медик Степан, майбутній анестезіолог-реаніматолог. Ранок 24 лютого і нині пригадує в деталях. Мені о 4 ранку подзвонив друг і словами «Степане, прокидайся, війна», я подумав, що це жарт. І такий, ти з мене смієшся, мабуть. І він каже, ні, прокидайся. Піддаватися емоціям, зізнається хлопець, було ніколи. Відразу подався до батьків, а тоді з головою поринув у волонтерство та допомогу в тилу. На той момент найкращим способом було нас задовільнити і відволікти від цього всього, це була якась праця, це було чимось допомагати державі, це було банально будувати барикади або розгружати якісь медикаменти, перекладати їх в іншу вантажівку, яка поїде на схід. Таких, як Степан, виявилася більшість опитаних студентів. Перші пару місяців справді тривожність була збільшена досить серйозно, а потім вона пішла на спад. Напевно, задячуючи нашим збройним силам та нашій країні. І показники практично не відрізнялися від вихідних через нетривалий період часу. Та не тільки молодь віднайти емоційну рівновагу зуміли більшість українців, стверджують психологи. Та за доволі короткий термін впоралися зі стресами та тривожністю. Ми виявилися крутішими, як навіть будь-які прогнози були. Ми адаптувалися. Ми справляємося. Звичайно, у всіх є проблеми. Загострилися всі проблеми, які існують. І коли ми говоримо, з чим звертаються люди, це часто не про війну. Про рідних, про те, як спілкуватися, як допомагати, як підтримувати. Нині науковці з медуніверситету планують ще одне дослідження. Та цього разу не студентів, а людей з груп ризику старшого віку, щоб проаналізувати, як на їхній емоційний стан вплинула війна.